атаку просить повернути, так би мовити, так? Да, Боржок. Да. У нас тут атака в Волині не закінчилася, тепер же через правий фланг. Романюк, м'яч підхоплює на бісу! 1-0! Нічого собі! 1-0. Вот и Петров, которого мы навели. Инертный, медленно вроде бы. Так, якого... Вот для чего нужен. Якого ми дійсно не спостерігали протягом 38 хвилин на футбольному полі. А ось тут так людина взяла, підключилася і відкрила рахунок у зустрічі. Казалось би, да, не дуже удачний штрафной, але в то же время подбор за Волиню і гол. Хороший перевод. Так тут ще і Петров таки враження скинув він зрештою цей пас, так? А, м'яч праворуч. Да, здорово. Просто здорово. І исполнил здорово подачу з правого фланга. Хто це був? Ну і навіс, і Петров тут все зробив даже, без того. Даже не навіс, а такий акцентуваний простріл прямо в голову тут. І вините Шавковського, невозможно було вийти на таку подачу. Так, впритул, майже впритул.